Вдова Муамара Каддафі просить показати точне місце знаходження могили загиблого чоловіка. Вимога Сафії Фаркаш адресована Радбезу ООН та Євросоюзу, а також всім, хто, на думку жінки, брав опосередковану участь у вбивстві лідера Джамахірії. Крім того, жінка просить дозволити поговорити з сином Сейф Аль-Ісламом, якого не бачила з дня арешту, тобто з листопада 2011 року. Нагадаю, лівійські повстанці спіймали Муамара Каддафі 2 роки тому, коли він намагався втекти з міста Сирт. Диктатора вбили, а його тіло заховали в секретному місці у лівійській пустелі.